Привіт всім! Я Олександр Рупельт, Data Scientist компанії Циклум. І сьогодні ми з вами поговоримо про алгоритми машинного навчання. Машинне навчання – це потужний метод аналізу даних, який знаходиться на стику технологій, теорії ймовірності, статистики, лінійної алгебри та оптимізаційних методів. Ця техніка дозволяє без того, щоб захардкодити, запрограмувати алгоритм, самостійно шукати певні структури, певні інсайти в даних. Ви, напевно, вже стикалися з вирішеними задачами алгоритмів машинного навчання, не завжди навіть про це підозрюючи. Виділення спаму в вашій електронній скринці, системи рекомендацій, які показують вам рекомендовані товари на ваших улюблених вебсайтах, виділення корисної інформації з ваших постів в соцмережах для того, щоб показувати вам релевантну рекламу. Задачі машинного навчання ділять на дві великі групи – навчання з вчителем та навчання без вчителя. Останній час дуже стрімко розвивається ще один, третій напрямок – навчання з підкріпленням. Навчання з вчителем – це задача, яка ставить собі за мету знаходження гарної функції, яка апроксимує певні лейбли або мітки. Ці мітки можуть бути числовими, в такому випадку це задача регресії. Якщо ці мітки категоріальні, це задача класифікації на класи. Прикладом задачі регресії є передбачення ціни квартири за різними характеристиками. Метри квадратні, кількість їх в квартирі, кількість спалень, район і інші характеристики. Проте просто визначити цю функцію недостатньо. Нам би хотілося розуміти, чи є вона достатньо хорошою, як можливі функції порівнювати між собою. Для цього вводиться поняття функції втрат. Вибір функції втрат залежить від багатьох чинників, в тому числі від доменної сфери, в якій розв'язується задача. Але найбільш популярною є квадратична функція втрат. Квадратична функція втрат виглядає таким от чином. DYIT з кришечкою – це передбачення, які зробила наша функція. YIT – це реальні мітки, які в нас були. Квадрат тут підноситься для того, щоб однаково оцінювати те, що ми перевищили оцінку, і те, що ми недооцінили. Як ми вже відзначали раніше, задача лінійної регресії ставлять собі на мету передбачення неперервної числової зміни. Наприклад, лінійна регресія несе в собі припущення про лінійну функцію передбачення, яка зображена ось тут. Тобто наші YIT з кришечкою, які є ціною за квартиру, можуть залежати від різних коефіцієнтів бета, помножених на різні характеристики, як метр квадратний, район і таке інше. Як ви вже могли здогадатись, проблема якраз в знаходженні цих невідомих коефіцієнтів бета. Якщо ми їх підставимо замість YIT з кришечкою функцію втрат і за допомогою оптимізаційних методів зможемо розв'язати це рівняння відносно бета, ми зможемо отримати їх величини. Інтерпретувати ці величини дуже легко. Наприклад, якщо ви бачите, що ваш коефіцієнт при метрі квадратному дорівнює 5, а ціна ваша в тисячах доларів, це означає, що кожен метр квадратний в середньому збільшує ціну на 5 тисяч доларів для вашої квартири. Задача класифікації, в свою чергу, розв'язує задачу передбачення мітки, якщо вона є категоріальна. Це той самий приклад спаму і не спаму, про який ми говорили раніше. Більш формально, задача класифікації на К-класів підрозуміває під собою знаходження певної скорингової функції F, яка для кожного нашого прикладу буде мати значення, що відповідає входженню в певний клас. Тоді ми можемо вибрати максимальне F і до відповідного класу внести наш приклад. Було б набагато краще, і більшість алгоритмів це роблять, якщо б наша функція давала значення схожі на ймовірності входження в клас, тобто щоб наші F спідсумовувались до одиниці. В такому випадку ми зможемо дуже добре інтерпретувати це якраз як ймовірність входження в конкретний клас. Для чого потрібна саме ймовірність та інтерпретація? Зараз спробую вам пояснити. Наприклад, ви, можливо, стикалися з задачею, коли людина приходить в банк, дає свої дані, і в результаті менеджер приймає, видати їй кредит чи ні. Тут теж задача, яка побудована з алгоритмом машинного навчання, дає два класи. Клас перший – видати кредит, клас другий – не видати. Вони базуються на тому, що менеджер дивиться на ймовірність, чи ви віддасте його, чи ні. Видаючи кредит тим людям, яких ймовірність його повернути становить більше 75%, банк може себе забезпечити від різноманітних фродів. А також він може це робити у скрутні часи та часи кризи. Понижуючи цей поріг до 50%, а може й нижче, банк має змогу залучити якомога більше клієнтів.
Надалі ми побачимо, як концепт маніпуляції з порогом входу в окремий клас в різних доменних сферах відіграє дуже важливу роль. Існує кілька дуже потужних алгоритмів машинного навчання, які використовуються для класифікації. Перший з них, один із самих основних і популярних – це логістична регресія. Саме логістична регресія використовувалась в банках для прийняття рішень про видачу кредиту чи ні. І використовувалась вона вже дуже давно. Наступний метод – це метод K найближчих сусідів, або K nearest neighbors. Його ідея дуже проста. Наприклад, у вас є два класи, які вже є розмічені, оскільки це є навчання з вчителем. Кожен наступний клас, для його класифікації ви дивитесь на його найближчих сусідів. ДК може бути 3, 5, 7 і так далі. Ви дивитесь на цих К сусідів, дивитесь, який клас із них більше підходить до вашого по кількості. Тобто, якщо у вас К дорівнює 5, ви маєте 3 приклади одного класу, 2 приклади іншого, відповідно, ви будете класифікувати вперше. Дерева рішень. З цим алгоритмом ви навіть не підозрюючи, знайомі вже дуже давно. Коли ви плануєте свій день, кажучи, що от зараз я піду, потім в мене нарада, якщо я встигну, я пообідаю, якщо я не встигну, пообідаю після, ви вже маєте певне розгалудження, яке відповідає дереву рішень. Дерева рішень. Дуже простий та ідейно зрозумілий алгоритм. В кожному вузлі ви маєте питання, відповідь на яке так чи ні. Ви переходите від кожного вузла по гілках, які відповідають відповідним так або ні. Таким чином, спускаючись донизу, ви отримуєте ваші класи. Наступний метод – метод опорних векторів або support vector machines. Несе в собі ідею розділення ваших точок або прикладів з мітками гіперплощиною. Також за допомогою kernel trick ви можете змінювати розмірність ваших даних, таким чином роблячи гіперплощину якомога кращою для розділення. Останнім часом набув популярності метод нейронних мереж. Дуже потужний, використовується зараз багато де, обробляє великі масиви даних і дає дуже хороші результати. Наприклад, в Computer Vision, в Natural Language Processing ці методи дають абсолютно неймовірні результати. Кожен з цих методів поверне вам ймовірність потрапляння в кожен клас. Але що з цим робити далі? Виникає питання. Ми говорили про те, що маніпуляція з цим порогом входу, можливо, дасть нам свободу дій. Нехай ми розв'язуємо задачу класифікації пацієнтів на хворих та здорових. І отримали ймовірності для того, що кожен пацієнт є або хворий, або здоровий. Тепер нам потрібно їх класифікувати. Візьмемо поріг входу в 50%. Тоді ми зможемо побудувати так матрицю, яка називається Confusion Matrix. Ті класи, які насправді в нас, де 0 – це хворі пацієнти, 1 – це здорові. І передбачені. Де 0 – це передбачено нами хворих пацієнтів, 1 – це передбачено нами здорових пацієнтів. Що ми можемо про це сказати з цієї матриці? Ми можемо порахувати точність нашого алгоритму, яка логічно рахується як відношення прикладів, яких ми вгадали, до всіх прикладів. Це те, що тут зображено. ТП означає true positive, ТН – true negative. Це ті речі, які ми вгадали правильно. FP та FN – відповідно false positive і false negative. Це ті класи, які ми вгадали неправильно. Вони є нашими помилками. Але здавалося, що якщо дійсно взяти приклад з хворими на певну хворобу людьми і поставити threshold або поріг входу 50%, ми могли б отримати таку от матрицю. Порахувати точність, вона тут буде 96%. Але чи є такий алгоритм, чи є цей поріг входу правильним чи хорошим? Але схоже на те, що наша задача полягала в тому, щоб якраз правильно визначити хворих. І тому точність вгадування хворих у нас складає всього 33%. Цей показник називається sensitivity, і він розраховується як відношення класу, який ми вгадали правильно, до всіх, які в нас були відноситься до класу true або нульового. Відповідно, specificity – це той показник, який визначає, наскільки добре ми вгадуємо здорових людей. Але зрозуміло, що, як я вже і сказав, в лікарні було більш цікаво зрозуміти і точно зрозуміти, які люди хворі, для того, щоб не відправляти їх додому. Краще все-таки назначити здоровим лишніх пару аналізів. Тому
вам може здатися, і це буде правильна гіпотеза, що поріг входу в клас хворих людей потрібно понизити. Нехай ми його понизимо до 0,3, до 30%. В такому випадку наша матриця confusion, вона може переписатись наступним чином. В такому випадку sensitivity або кількість хворих, відсоток хворих, яких ми вгадуємо, становитиме 96%. Так, це йде в ціну зазвичай загальної точності та точності specificity, яка в нас складена 86%. Але з точки зору бізнесу, модель номер 2 більш прийнятна. Таким чином, змінюючи поріг входу, ми можемо підстроювати нашу модель під потреби конкретного бізнесу. Але якщо взяти і спробувати кожний поріг входу, якщо ми для кожного порогу входу побудуємо графік відношення sensitivity і 1 мінус specificity, у нас буде певна така от ламана крива. Ця ламана крива, вона дає змогу оцінити, наскільки загальна модель, незалежно від того, як ми маніпулюємо з порогами входу, наскільки вона є хорошою. В собі він несе просту ідею, що ми не розрізняємо класи, і ми просто випадковим чином кожному прикладу присвоюємо якийсь клас. Саме тому це пряма лінія. І наша лінія, яка відповідає нашій моделі, вона повинна бути вища, для того, щоб бути кращою. Наскільки вона вища, визначає площа під цією кривою, під червоною. Чим ближче вона до одиниці, тим наша модель є кращою. Цей показник називається AUC або Area Under the Curve. Навчання без вчителя. Як ви вже могли здогадатися, в навчанні з вчителем нам дуже потрібні були мітки. Їх потрібно, щоб хтось проставив. Вони не завжди є. Приклад Amazon. В нього стояла задача по відгукам зрозуміти, наскільки вони позитивні чи негативні. В них були тексти відгуків, і вони їх віддавали різним домогосподаркам, які оцінювали по 5-бальній шкалі. І в залежності від того, який настрій був у домогосподарки, вона могла або дуже занижувати, або дуже завищувати, тому вони давали один і той самий відгук кільком одразу і брали середню. Це все виливалось в певні витрати з боку Амазона, оскільки кожен відгук коштував для того, щоб його оцінили, певну суму. Тому, як ви можете зрозуміти, хоча навчання з вчителем дає кращі результати, але воно може бути досить коштовним. Коли в нас міток немає, а нам потрібно зрозуміти якусь структуру в даних, якісь паттерни приховані, приходить на допомогу навчання без вчителя. В навчанні без вчителя є дуже багато аплікацій. Серед них – сегментація користувачів на веб-сайті. Серед них – моделювання тем для великого корпусу документів. Серед них якраз ті системи рекомендацій, про які ми казали. Алгоритмів навчання без вчителя є досить багато. Наприклад, алгоритм кластеризації. Ієрархічна кластеризація – такий міт. Ви можете знати, що в банку проводяться щоденно сотні тисяч транзакцій. Частина із них є фродовими. Причому банк постфактум може це навіть знати. Здавалося б, дуже добре підходить алгоритм класифікації, навчання з вчителем, оскільки фродові транзакції вже є розмічені. Але стає проблема в тому, що цих фродових транзакцій дуже-дуже мало. І на незбалансованих класах алгоритми класифікації працюють погано. Натомість алгоритми визначення аномалій, які є алгоритми навчання без вчителя, дуже добре працюють в такому випадку. Більш того, вони працюватимуть навіть в тому випадку, коли приходить транзакція, якої ви ще не бачили, приклад, якої ви ще не бачили. Адже в навчанні з вчителем вам потрібно було знати, що такий приклад існує. Також алгоритми навчання без вчителя використовуються для зменшення розмірності. Нещодавно був придуманий, винайдений дуже хороший алгоритм, який бере корпус слів, обробляє їх і кожному слову дає репрезентацію у вигляді вектора, багаторозмірно, 300 розмірностей. Що ця репрезентація може давати? Виявляється, між ними можна проводити, між словами, векторні операції. Наприклад, якщо ви від вектора, який відповідає слову «король», віднімете вектор, який відповідає слову «чоловік» і додасте вектор, який відповідає слову «жінка», ви отримаєте дуже близький вектор до слова «королева». Але вектори багаторозмірні, і нам би насправді хотілося побачити візуально, чи знаходяться ці слова поряд, і які слова знаходяться поряд.
такому випадку алгоритми зменшення розмірностей дають змогу, не втрачаючи багато інформації, спроєктувати на певну площину двохвимірну і показати, і візуалізувати ці дані. Також алгоритми для зменшення розмірностей дуже широко використовуються в інших сферах, наприклад, Computer Vision. В Natural Language Processing є і був завжди дуже важливим алгоритм моделювання тем. Візьмемо, наприклад, сайт BBC. На ньому є велика кількість різних новин, які, можливо, не є протеговані, вони не розмічені, до якої теми вони належать. Нам би хотілося знати, які саме теми присутні в цьому всьому корпусі цих новин. Виявляється, існують алгоритми, які генерують теми, більше того, вони генерують слова, які ці теми пояснюють. В кінці результаті цього алгоритму ви можете отримати репрезентацію теми, яка не буде названа, але вона буде показувати, що в цій темі присутні слова космос, ракета і таке інше. Ви можете сказати, що ця тема, можливо, про науку. Також дуже чудово можна відрізнити теми релігії, спорту і так далі. Більш того, цей алгоритм є дуже зручним, оскільки є певні новини, які не категоризуються в один тип. Наприклад, якби була новина про те, що Динамо Київ, футбольний клуб, підписав з якимось спонсором певну угоду на велику суму, ця новина може стосуватися і спорту, і фінансів. Знати всі алгоритми машинного навчання не завжди достатньо. Але виникають певні проблеми. Ваша модель повинна дуже добре генералізувати ваші дані і поводити себе адекватно на тих даних, які вона ще не бачила. Цей графік я вважаю одним із самих основних і самих важливих в теорії машинного навчання. По осях ви бачите error або вашу помилку та effort. Де effort – це може час бути, може бути кількість ваших характеристик, які використовуєте для побудови моделі, і таке інше. Або складність моделі. Train – це ті дані, на яких ви тренували. Щойно ви будете додавати в складність вашої моделі, ерор буде зменшуватись. Це очевидно. Він може навіть стати нулем. Це означає, що ваша модель дуже добре навчилась на ваших даних. Але чи достатньо вона добре передбачає нові дані? Червона лінія – це лінія тесту. Це та лінія, яка відповідає даним, на яких ви тестуєте вашу модель. Виявляється, що якщо складність зростає, це не завжди дуже добре для ваших тестових даних. Виникає проблема, яка називається оверфітінг. Причому цей оверфітінг на графіку він виникає одразу, коли ваша тестова помилка починає зростати, а трейн починає падати. Нам би хотілося вибрати таку модель, яка би одночасно гарно працювала на наших даних, на яких ми тренуємо, і достатньо адекватно працювала на тих даних, яких ми ще не бачили. Виникає така проблема, яка називається bias variance trade-off. Якщо ваша модель дуже проста, в неї дуже високий bias і низька variance. Це означає, що ваша модель надто слабка для того, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі в ваших даних. Вона надто проста. Щойно ви ускладнюєте її, bias зменшується, проте variance росте. І тоді вже на тестових даних ви можете зрозуміти, що ваша модель вже перевчилася. Є кілька методів, які дозволяють з цим боротися. Наприклад, ви на етапі, коли ви отримали датасет, train, ви його розділяєте на дві вибірки. Та, на якій ваша модель буде тренуватись, і development, та на якій ви будете тестувати проміжні ваші результати. Тест поки що ви ще не бачите. Тест – це ті дані, які до вас прийдуть після. Метод інший, який дозволяє боротися з оверфітінгом або перенавчанням, називається крос-валідація. Він полягає в тому, що всі ваші дані ви ділите на k шматків. І кожного разу ви викидаєте один шматок і тренуєте вашу модель на k-1 всіх інших. І перевіряєте накатом. Таким чином ви можете зробити цю крос-валідацію k разів і усереднити вашу модель. Це дасть змогу уникнути перенавчання. Насправді методів, які можуть з цим боротися, є більше і вони є складніші. Наприклад, регуляризація. Таким чином ви познайомились досить коротко з алгоритмами машинного навчання, задачами, які вони вирішують, а також з недоліками, які можуть виникти при їх імплементації.
Якщо вам ця тема здалась цікавою, в інтернеті дуже багато ресурсів, які допоможуть вам вивчити їх глибше. Сподіваюсь, вам сподобалось.